А цю погорілу споруду почнуть ремонтувати аж влітку. Саме тоді планують взятися за Черкаський драмтеатр, оскільки лише в травні завершиться розподіл коштів Державного фонду регіонального розвитку, повідомляє віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. Усього для реконструкції необхідно близько 140 мільйонів гривень, передає прес-служба облдержадміністрації. Минулоріч із фонду виділили 16, їх не освоїли, а тому повернули назад. Цього разу чиновники повторно подали документи до Кабінету міністрів.